І насамкінець про полуничку для товстосумів. Її звати Настя Рибка, і вона була у ліжку російського мільярдера Олега Дерипаски. У Росії дівчина з екскорту олігархів написала книгу «Як спокусити мільярдера». Там і пікантні розповіді, секретики, і реальні фотографії, на яких, до речі, в компанії з олігархом є заступник прем'єра Медведєва, про нелегке сексуальне життя олігархів у Росії. Далі. Яхта з дівчатами з ескорт-сервісу і хабарі, які отримував аж заступник голови російського уряду. Все це – таємниці відпочинку Олега Дерипаски, російського олігарха, близького до Путіна. Їх у своєму розслідуванні розкрив опозиціонер Олексій Навальний завдяки балакучій дівчині з ескорту. Настя Рибка, як вона себе називає, публікує в інстаграмі відео з відпочинку Дерипаски, пише про цей вікенд книгу і змальовує дуже цікавого гостя-олігарха. У нас з Америкою плохі стосунки. Чому? Тому що за них відповідає подружка Сергія Едуардовича. Сергій Едуардович сидить во время этого разговора рядом с ней на яхте. І это Сергій Едуардович Приходько. Заместитель председателя правительства Російської Федерації. Автори розслідування певні, Приходько брав хабарі від олігарха. Дерипаска міг забезпечити йому переліт з Москви до Норвегії, де відбувалася прогулянка на яхті, відпочинок і розваги з дівчатами. Та головне, зустріч, яка підтверджує дружні стосунки між олігархом і урядовцем Приходьком, відбулася улітку 2016-го, у рік виборів американського президента. Колишнього піарника Трампа Пола Манафорта звинувачують у зв'язках з Росією. Зокрема, йому закидали і зустрічі з олігархом Дерипаскою. Зачем главе предвиборного штаба Трампа устраивать частные брифинги о ходе президентской кампании в США какому-то русскому олигарху? Затем, що брифінги на самом деле для Путіна, Кремля, ФСБ. Утім, політичне розслідування швидко переростає у секс-скандал. Коментувати матеріал Навального у Кремлі відмовились. А от дівчина, з інстаграму якої і з'явився витік інформації, реагує несподіваною заявою про те, що нібито Дерипаска та його друг під час тієї прогулянки її зґвалтували. Либо он на мене жениться, і тим самим я не потеряю свою честь и достоинство. Либо я напишу заявление на изнасилование. Хоча вже скоро на тій такій сторінці в інстаграмі Рибка заявляє «пожартувала». Каже, радіти треба, що чоловіки на яхті відпочивають, а не засуджувати їх за це. Що іменно ви намагаєтесь зараз вирішити? Що один олігарх сказав другому олігарху, коли вони пили? Сам Дерипаска тим часом усі звинувачення відкидає і погрожує авторам розслідування судом. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.